Зараз 2019 рік. Рік, коли економіка завдяки зусиллям постмайданних урядів демонструє позитивну динаміку. 5 років тому банда Януковича пограбувала країну і накивала п'ятами в напрямі Ростова. Росія напала на Україну, окупувала Крим і запалила вогнем схід України. Ось коли країна стояла на межі дефолту. У 2014-му прем'єр Арсеній Яценюк зробив свою відому заяву. Аргентина оголосила дефолт, Україна його не оголосила і не оголосить. Тоді на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень, 73 мільярдів доларів боргів, які дісталися Арсенію Яценюку від попередніх прем'єрів. Коли Арсеній Яценюк пішов з посади, залишив у казні 90 мільярдів гривень і зменшені борги на 7 мільярдів доларів. Прем'єр провів реструктуризацію, списав частину боргів і зупинив дефолт. Бо дефолт – це банкрутство України і кожного громадянина. Це не просто відмовитись від зобов'язань української держави. Дефолт – це бездонне падіння курсу гривні. Інфляція понад 10 000%, як було в 90-х роках. Це безробіття. Це клінічна смерть економіки. Тоді прем'єр Арсеній Яценюк не допустив цього. Влада має професійними рішеннями запобігати банкрутству країни, а не провокувати дефолтні стани. Саме тому Народний фронт спільно з нашим лідером звертається до президента Зеленського із закликом сформувати свою економічну програму та програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Що ми маємо сьогодні? Неконституційний указ про розпуск парламенту. Уряд у відставці. Програма співпраці з Міжнародним валютним фондом де-факто зупинена. І нова програма може з'явитися тільки після неконституційних дострокових виборів і формування нового Кабінету міністрів України. А це в кращому разі в кінці 2019 року. Народний фронт запитує команди новообраного президента, як ви збираєтесь забезпечувати зростання економіки і доходів українських громадян. Ми нагадуємо, разом із владними повноваженнями, печатками, портфелями і офісами приходить політична відповідальність за країну. Саме тому ми наполягаємо на представленні чіткої економічної програми стабільності і розвитку, розгорнутого плану посилення країни замість розмов про дефолт.